А ми продовжуємо інформувати вас про події міста та області в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. На полігоні сміттєвих відходів у селі Мішково-Погорілове сталася пожежа. На місце виїхали відділення 4-ї та 16-ї державних пожежно-рятувальних частин, а також чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Рятувальники гасили пожежу на площі 500 квадратних метрів, понад 2 години. До гасіння були залучені 12 чоловік особового складу та 3 машини. Як повідомляють у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. У Миколаєві «Просто небо» організували науковий пікнік. Городяни та гості міста могли ознайомитись із вищими навчальними закладами та дізнатись про особливості різних спеціальностей. Поджигаем спирт, ложим 3-4 таблеточки. Основами розвитку ринкової економіки на освітянському просторі Миколаївській. І наблюдаємо. Миколаївський національний аграрний університет. І отримуємо фараонові звіти. Одне із провідних місць сьогодні. Відчути красу чарівної пісні допоможуть наші яскраві таланти. Багаторазові виграші конкурсів, фестивалів. Євгенія Кравченко із донькою Ілоною побачили оголошення про науковий пікнік в інтернеті та прийшли подивитись, які виші в Миколаєві готують медиків та хіміків. Мені здається, що це прикольно проводити всякі експерименти, допомагати людям, якщо все таки в медичній, це правильно. Так, важко визначитися. Зараз дуже важка програма ЗНО. Випускникам важко визначитися, тому ми починаємо визначатися з 8 класу. Хоча до 11-го ще далеко, але вже визначитися треба, щоб знати, на що робити акцент. Або це хімія, біологія, або спортивне щось. То якісь досягнення, звичайно, це дуже потрібно. Не стільки випускникам, скільки їх батькам. Біля намету факультету біології, де показують досліди, збираються люди різного віку. Хімія, вона завжди цікава була, в будь-якому віці, для дітей особливо. Як казав Ломоносов, широко простягає хімія руки свої, справи людські. І куди б ми не кинулись, ми все одно зустрічаємося з хімічними речовинами. Хімічні речовини, вступаючи в реакцію, виробляють дуже багато різних ефектів цікавих. Следующий ингредиент – подсолнечное масло. Представлена на науковому пікніку і IT-сфера. Роботи, яких демонструють на заході, зроблені дітьми. Вони дуже активно програмують, вони дуже швидше розуміються, навіть ніж дорослі. Вони можуть програмувати, запрограмувати на будь-який, щоб вони їздили, щоб вони ходили, приносили навіть капці. Це також можливо. Діти вже вміють і можуть це показувати своїм батькам. Особливості різних професій на собі могли спробувати всі бажаючі. Степан Євстафієв прийшов на науковий пікнік дізнатись про нові професії. Хлопець хоче в майбутньому бути журналістом, а на заході його зацікавила археологія. Мені здається, це цікаво для будь-якого віку. Для маленьких ось роботи є, а для вже старших – знайти свою майбутню професію, розпланувати своє майбутнє життя. В Миколаєві науковий пікнік організували вперше. Головна ідея – неформальне спілкування про науки. Взагалі розцілена на будь-яку аудиторію і на простого миколаївця, який може прийти побачити. Можливо, він зацікавиться новою наукою. Можливо, дитина, яка побачить хімію чи фізику, вона задумається, чи можна вивчати хімію більш детально, більш зануритися в цей предмет. Ми зараз на даному етапі взагалі втрачаємо такі технічні науки, як хімія, фізика, технічні науки, якісь там машинобудування і таке інше. Наступний науковий пікнік у Миколаєві планують організувати у вересні цього року. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами о 8:30. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв.